Під куполом оранжереї близько 1500 екзотичних рослин. Одна з них – мушмула японська. Вона дивовижна тим, що цвіте восени, а плодоносить взимку. Плоди вкусні, вони нагадують щось середнє між черешнею, абрикоскою, сливкою. При хорошому визріванні кисло-сладкі, м'якоть приємна і лічебні від кашля. Цвітки теж полезні, їх при насморці острому заварюють. Листя для підтримання імунітету і як теж противопростудна, противоалергічна. Провідний біолог саду Сергій Герман розповідає, мушмула росте вже більше 30 років, проте врожаю дає мало. Замість десятка цеберок – лише декілька плодів. Фахівці пояснюють, немає опилення. Щоб вона була врожайна, треба бджілок запустити. У нас їх немає. Ну, по-перше, весени, де ж ви їх візьмете зараз? А друге – це оранжерея. Там їх немає. Ну, а самому як бджілки порхати не виходить. Ботанічному саду ДНУ вже майже 9 десятків років. В оранжереї близько 3000 рослин з різних куточків планети. Олександр Філь, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».